Вибори – вибори, а кандидати – винахідливі. На перемогу має працювати все і всі. А коли все і всі в одних руках, то це як перемога з усіма козирями в рукаві. Формально вона є, але присмак, що нечесно виграв, все ж одно лишається. Принаймні у тих, хто виконував роль спостерігачів, бо ж прихильники того чи іншого кандидата ламатимуть списи і переходитимуть на особистості. На кшталт «ваш кандидат поганий, а ваш іще гірший». Але професійний погляд і на процес, і на результат допомагає зрозуміти, які виборчі технології обкатуються, які інструменти використовуються. Отже, Харків очікувано пішов за правою рукою покійного Геннадія Кернеса Ігорем Тєріховим. Друг Кернеса Михайло Добкін втратив електоральну підтримку, але обіцяє не здаватися і стежити за виконанням обіцянок, які чинний керманич міста вже щедро роздав. У двох мажоритарних округах Херсон та Черкас перемогли «Слуги». А тут було все. Адмінресурс у всій красі, видача бюлетенів під чесне слово, що Іван – це Іван, а Миланка – це Миланка. І традиційні перешкоди роботі спостерігачів. Де, хто, як і завдяки чому переміг, розповість Ганна Рибалка. Черга з членів дільничних виборчих комісій на Черкащині. Люди приїхали здати протоколи, обурюються, їх не пускають. Члени комісії перервали засідання, хоча робити це за законом не мають права. Спостерігачам довелося самотужки їх розшукувати. Ну виходіть голосувати. У вас там стоїть 100 дільниць, поясніть їм, чого ви не виходите. Рух «Чесно» ходить по ОВК і збирає членів окружної виборчої комісії. Це ненормально. А перед цим та ж сама спостерігач збирала знову ж ту саму дільничну виборчу комісію, щоб вони їхали здаватися. І говорила, що зараз будемо викликати слідчу оперативну групу, тому що не можна просто кинути пораховані бюлетені і піти додому спати. По півсотні порушень виборчого законодавства на Черкащині та ще півсотні на Херсонщині нарахували й у громадянській мережі «Опора». Зокрема, на дільницях були присутні парламентарі та представники сумнівних громадських організацій, які називалися спостерігачами. Ви народний депутат від якої? За даними ЦВК, станом на 18-ту годину на обох округах лідирують провладні кандидати. На Херсонщині Сергій Козир – майже 65% голосів виборців. На Черкащині Віталій Войцехівський – майже 47%. Рахують голоси у Харкові. Там 31 жовтня обирали міського голову. За результатами паралельного підрахунку, з великим відривом лідирує чинний секретар міськради Ігор Терехов. Ми готові будь-який час 9 протоколів звести в один і оголосити результати виборів. А ось спостерігачі виявили сфальшовані протоколи підрахунку голосів на 9 харківських дільницях. Кажуть, у результаті кількість голосів зросла в Терехова, а зменшилась у його конкурентів. В «Опорі» не виключають масштабне використання адмінресурсу під час виборів у Харкові, залучення бюджетників для агітації, використання ресурсів міськради для власного піару. Використання адміністративного ресурсу під час виборчої кампанії, його важко доводити через маніпулятивні діяльності пана Терехова, тому що не завжди було відомо, як він функціонує як кандидат або як виконувач обов'язків міського голови. На майже 14% дільничних комісій їхні члени допускали порушення, додають спостерігачі. Усі ці факти, вважають в «Опорі», могли вплинути на результат виборів. Допускають можливий другий тур. Саме в Харкові місці чомусь, на відміну від відносно спокійного дня голосування, було зафіксовано загрози спостерігачам їхній безпеці і діяльності в 12 дільницях, протидія фіксації відео, фотофіксації порушень на 8 виборчих дільниць. Окрім Харкова, 31 жовтня обрали й керівників у 4 інших населених пунктах. Зокрема, на Вінниччині на виборах Липовецького міського голови більшість голосів отримав представник «Батьківщини». На другому місці – кандидат від «Європейської солідарності». У поліцилі кажуть про порушення. А у Львівській області Шагинівську об'єднану територіальну громаду очолить кандидатка від партії «Європейська солідарність». Оксана Павуцьо з суттєвим розривом перемогла висуванця партії «За майбутнє» депутата Яворівської райради Станіслава Барчака. Ганна Рибалка, Олексій Тищенко, 5 канал.